Останніми півфіналістами US Open стали Роджер Федерер та Марін Чиліч. 14-й сіяний хорват вклався в мінімальні три сети в поєдинку з чехом Томашем Бердухом. Особливо провальним для шостої ракетки змагань стала поразка в стартовій партії 2-6. Після цього Бердух намагався повернутися у гру, однак Чиліч довів справу до переможного кінця 6-4 та 7-6. Суперником хорвата у півфіналі буде другий сіяний Роджер Федерер. Після двох сетів поєдинку проти Гаеля Монфіса швейцарець був на межі краху 4-6 та 3-6. Однак дотиснути фаворита французу не вдалося. Федерер відіграв третій сет, а ще за годину взяв четверту партію 7-5, після чого остаточно добив Монфіса 6-2. До фіналу US Open, де Федерер востаннє грав аж 4 роки тому, швейцарцею залишився лише один крок.